Служба безпеки України встановила ще одного колаборанта, який працював на РФ у захопленому Новоайдарі Луганської області. Під час окупації населеного пункту він запропонував російським військовим свою допомогу у війні проти України. За співпрацю з ворогом колаборант отримав посаду директора незаконного правоохоронного органу Новоайдарівського лісомисливського господарства. На цій посаді він сприяє окупантам у забезпеченні контролю над використанням лісових угідь, видобутку деревини, розподілу лісових ділянок. Встановлено, що колаборант особисто кришує та за визначену таксу надає дозвіл підприємцям на проведення робіт, пов'язаних з видобутком, зберіганням або переробкою продукції лісу та полювання. Наразі слідчими Служби безпеки України повідомлено фігуранту про підозру за частиною 7 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, та за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Йому загрожує покарання до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.